знали про те, що це має статися, було досить таки велике. Очевидно, сам Віталій про те, що це має відбутися, знав. Зрозуміло, що коли прийшли перші емоції трьохрічної давності, коли починаєш згадувати, аналізувати навіть ті дрібниці, які відбувалися на протязі тих днів, які передували цьому, то все більше в цьому переконуюсь. І навіть питання не тільки в цій записці, і в тому свідкові, який під час засідання в збору і повідомив про те, що він повідомляє Віталіка по телефону. З розповіді із особою, яка його повідомляла, я зрозумів, що Віталій цю звістку сприйняв досить спокійно, а це може сприйняти тільки та людина, яка вже про це знає. Швидше всього, що про те, що до нього мають приїхати, він знав від самого замовника. Тобто, по-простому сказали, то я приїду з тобою розберуся. Тобто, очевидно, це вже десь конфлікт з певною особою настільки загострився, що тут воно вже пішло ось в такому радикальному варіанті. Вибачте, це ваші так.